Гран-при 10-го фестивалю «Золотий голос Росії» отримала могилевская співачка, лауреат республіканських і міжнародних конкурсів Уляна Шелах. Ладився фестиваль у королівській залі телецентра Останкіна у Москві. Удільниками конкурсу стали вокалісти з різних кутків СНД, які пройшли попередній відбір компетентного жюри. А потім демонстрували своє майстерство перед такими зорками сцени, як Любов Казарновська, Марина Дев'ятова, Анжеліка Гурбаш, Саті Казанова. Фестиваль поділявся на 10 блоків. Уляна Шелах трапила у команду популярной российской співачки, народной артистки Чеченской республики Сагдияни.